Не секрет, що в нашому місті проживають талановиті та творчі люди. В їх числі і майстриня хендмейду в області бісероплетіння Інна Оленич. Цей декоративно-ужитковий вид мистецтва захопив дівчину ще в дитинстві. Захоплення переросло у справу її життя, тож наразі Інна створює сережки, браслети, кольє та інші вишукані прикраси на замовлення. А відтак куратори проєкту «Арт-резиденції сюрреалізму» долучили її як майстра до програми. Зокрема, у вівторок у «Сіті Квадраті» відбувся майстер-клас з бісероплетіння для всіх, хто забажав поближче познайомитися зі світом, у якому створюють неймовірні, оригінальні та вишукані речі. З світом, де зі звичайних намистинок, немов пазл, в процесі плетіння вимальовується та сама річ, створена власними руками. Переважна більшість учасників майстер-класу були діти. Як зазначає сама Інна, цей процес переніс її на 10 років тому, коли вона й сама була дівчинкою і ходила на гурток з бісероплетіння. А коли викладач хворіла, то юна на той момент Інна заміняла вчительку. У процесі майстер-класу учасники навчилися робити гілочки з листя для майбутнього загального витвору. З'єднавши гілочку до гілочки та об'єднавши зусилля, фінальною точкою заходу став витвір «Дерева дружби», наповнений не лише барвами, а й емоціями та душею учасників. Щиро вдячні майстрині за ту любов і щирі емоції, а також за знання, якими вона поділилася з учасниками заходу.